все поділи. Все забрали. И вам не важно, если я и так математичка. Що, Наталю? Що робили були? Це скажуть, так. То навіть така ситуація. Де? Заїхав от. Це не це. Буде холодніше трохи, бо буде жара, тут дуже буде душно.
Так, ти тут раз перепадеться, а тут стане там. По-любому стане. Я зараз так покажу, що не буде там тобі. Нержавіюче супер. Взагалі. Блоки самі. До метра далеко. Ще треба. Так можна.
Давайте травичку. Це файні курдюхи такі зробилися. Маленькі, вони ще немає нього.
ділимося. Що? Так вона безпечна, щоб хтось не став та й не порізався. Наприклад, моя подруга по роботі, то вона 2 місяці тут, 2 місяці у Німеччині. Але насправді така була недавно така невелика нарада між майстрами, то зробили висновок, що зберегти можуть лише окремі сім'ї, окремі родини, які роблять, передається по наслідству. Тим більше так, як зробити. Але конкуренція дуже так, далі. Де воно? Але можна зробити таку цікаву. На дерев'яні
не бажано це скидати, бо воно ще не закріплене. Воно буде. Воно має закріпитися. Воно було таке цупке. Горячий, видно? Не можна. Горячий. Паришь. Шкримить. Не примазати. Ось таки забиваємо. Можу ще залити ще. Бо гаряче. Звідси дати. Холодний. Час беліє. Важливо, аби був і суцільність.
Дощ домиває від білі ще. На каву на то. Ти що? Яких років? 80 вже? Але Златку треба робити жертву. Ні, то на цьому п'ятницям дається давай. Ага, на. Клас. Угу. Там ще має бути чорний туалет до того. З чим? А цим? Вийшло, що ж може пішло. Так. Може кудись заблукали. Може бути. Тепер коло ріки. Угу. Файно парить його. Угу. Тут хижиш. Угу. Що знаю, а я собі не принесла які подарунки. Що знаю. Нормально. Ага.